Так, ну що, всім доброго вечора. А мене звати Михайло Винницький. А сьогодні в нас Всесвітній день вишиванки. От я дуже радий, що в нас частина аудиторії сьогодні так само і у вишитих сорочках. А сьогодні будемо говорити трошки про освіту. А насправді я маю сказати декілька слів до того, як ми розпочинаємо. Ми говоримо, очевидно, про вищу освіту. А мене попросили трошки розказати про візію і виклики завтрашнього дня. А про це ми будемо дещо говорити. А я маю, по-перше, сказати, що так, я працюю керівником секретаріату Національного агентства забезпечення якості вищої освіти, але те, що я зараз буду говорити, абсолютно в жодному випадку не слід сприймати як офіційну позицію Національного агентства. А Національне агентство є колегіальним органом, а моя лекція сьогоднішня абсолютно не одобрена цим колегіальним органом, ні головою, ні взагалі органом. А ми вівторок мали останнє засідання, чи радше крайнє засідання, і так сталося, що я взагалі не мав можливості презентувати своє матеріалу сьогодні. Я сьогодні говорю сам від себе, але так сталося, що я вже достатньо давно займаюся питаннями вищої освіти, а як викладач Кремлянської академії, як викладач Львівської бізнес-школи Католицького університету, і як член національної команди з реформування вищої освіти при офісі Erasmus+. Це мої, якщо хочете, такі трошки регалії. А це тим, чим я займаюся. А я хочу сьогодні з вами поговорити про декілька питань. Ми насправді її анонсували, що буде така тематика. Ми говоримо про певну специфічну історію розвитку закладів вищої освіти в Україні. Ми розуміємо, що насправді вона є, слово, можливо, наголос на слово специфічна, да? Ну, тому що в нас дуже велике розмаїття на сьогоднішній день того, що ми називаємо університети чи заклади вищої освіти. А будемо намагатися, можливо, трошки типологізувати типи університетів в майбутньому, як це буде розвиватися. Ми маємо розуміти, що це дуже небезпечна і невдячна справа, тому що останній раз, коли була спроба створити і узаконити типи університетів, це було за часів міністра Табачника, який насправді використовував це як засіб до того, щоб або понижити, або взагалі закрити маленькі університети, як, наприклад, цей Українсько-католицький, або Києво-Могилянську академію. І фактично мова йшла про типу боротьбу з неугодними політично. Та? Отже, ми про це не будемо говорити. Мова йде про те, як органічно, імовірно, будуть розвиватися типи університетів. Взагалі, я буду говорити про, мені здається, те, що відбувається певний органічний еволюційний розвиток вищої освіти. Я не намагаюся тут говорити про те, що буде якесь там чи міністерство, чи зверху, чи агентство, чи міністерство, чи Кабмін, чи будь-хто інший, який буде накладати чи насаджувати якусь свою візію. Мені здається, що дуже надзвичайно важливо, щоб ми, як учасники, освітяни, учасники освітнього процесу, щоб ми розуміли, куди ми рухаємося, і щоб ми дійсно знайшли те, що в парадигмі якості в Європі називається fitness for purpose. Та? Отже, ми маємо спочатку зрозуміти, навіщо ми існуємо, а після того далі думати над тим, як ми будемо створювати ті процеси, ту сутність, яка відповідна для тої цілі, яку ми поставили. Є три виклики, про які я хочу згадати. Один – це виклик, який є загальнонаціональний, як на мене, він дуже проблематичний, він абсолютно в контексті УКУ дуже важливий, він в контексті взагалі новостворених після незалежності новостворених університетів в Україні є надзвичайно важливий. Це є виклик ліберальної освіти, та що ми називаємо liberal arts. COVID завів певні свої особливості за останніх півтора року. Ми знаємо, що деякі університети більше, деякі менше, але так чи інакше всі пережили певний елемент закриття, фактично, мається на увазі закриття аудиторій. Отже, змішане навчання, ми можемо говорити про те, що це виклик майбутнього, і виклик майбутнього, який насправді сьогодні настав. Та? З вересня місяця ми всі надіємося, що ми повертаємося в аудиторію. Але та аудиторія з вересня вже не буде тою аудиторією, яка була, скажімо, там, в 18-му чи в 17-му році, тому що тоді ми ще говорили про змішане навчання, як теорія, як додаток, як можливості і так далі. Сьогодні це вже просто реальність, з якою ми всі маємо жити повсякденно. Я також хочу звернутися трошки до виклику дуальної освіти. Це зараз модна тема, тому що дуже багато йде. Я думаю, що якщо хтось слідкує за пресою і за тим, про що ми говоримо, дуже часто там
ну, скажімо так, в соціальних мережах ми розуміємо, що є така професія, називається освітній критик, і дуже часто це люди, які не то, що критикують, а просто обливають, і питання дуальної освіти є актуальним через те, що піднімається питання, скажімо так, прив'язки освіти з роботодавцем. Та? От як ми будемо, тому що далі ми залишаємося в тій концепції, що основна ціль освіти – це є підготовити молоду людину до ринку праці. Я особисто вважаю, що це є проблематична парадигма, вона нам залишається з індустріальної ери, тим не менше є певні виклики, з якими, можливо, певне місце для дуальної освіти, яке ми маємо обговорити. Ну і останнє, що робити з наукою? Та? Бо тому що ми розуміємо, що знову ж таки, серед тих критиків дуже великих освітнього процесу і взагалі освітньої сфери, часто ми чуємо таку фразу, що без науки немає економіки, без науки немає освіти. Взагалі проблема, що таке наука, про це ми трошечки поговоримо, тому що в нас є насправді певна різностатевість, яка закладена в інституційну, в інституції і в тому числі в фінансування, а стаття наука, стаття освіта, вони окремі. І насправді інституційно вони теж окремі, бо в основному нібито наука має відбуватися не в університетах, а в академіях наук. Так? Ну і це очевидно, якщо ми інтегруємося в західний світ, це дещо створює певні проблеми. Так, отже, перша цифра. Буде мало цифр, але перша цифра. На жаль, в аудиторії немає людей, які ще пам'ятають 90-ті роки. Я, як людина, яка 90-ті роки пам'ятає, дуже добре пам'ятаю, що 286 – це процесор. Та? Це процесор в комп'ютері. Насправді, в даному випадку, це кількість закладів вищої освіти, які на сьогоднішній день існують в Україні. Та? Це є заклади, які пропонують бакалаврську, магістерську і часом аспірантську освіту. Отже, мова йде про всі три заклади. Та? Всі три рівні освіти. Це багато. Та? Хтось каже, що це забагато. Якщо точно сказати, то це 200 на сьогоднішній день, два заклади, а може вже трошки менше, бо тому що там деяке злиття пішло, 202 заклади, наскільки я пам'ятаю, державної форми власності і 74, які є, 74 то щось не виходить, 276 тоді виходить, я щось трошки помішав з цифрами, 212 є державних і 74 приватних. Треба розуміти, що це є дійсно, це велика достатньо цифра, тим більше, що 100 із тих понад 200 мають, фактично половина мають так званий статус національного. Слава Богу, що в зв'язку з новими змінами до вищу, закону про вищу освіту статус національного вже сьогодні фактично майже нівельований, він став таким собі престижним, він за нічого не результату там якогось наслідку фінансового він не потягає за собою. Ну, тим не менше, це певний абсурд, коли в країні є, типу, ця назва національний заклад, і їх є понад 100. Якщо рахувати ті заклади, які надають тільки один рівень вищої освіти, то насправді в такому випадку у нас закладається 1200 закладів вищої освіти. Чому? Тому що у нас є приблизно 800 наукових установ, кожна з яких має право видавати ступінь PhD на сьогоднішній день, якщо вони пройдуть акредитацію. Ну, але фактично мова йде про те, що це окремі заклади вищої освіти. І в нас є достатньо велика кількість коледжів, які в основному працюють в сфері ПТУ, але надають ступінь бакалавра. Та? Дальше бакалавра вони, слава Богу, не йдуть. Але якщо порахувати ці всі заклади, ми виходимо на цифру понад 1200 закладів вищої освіти. Це не університети. Та? Це важливо розуміти, що це різниця. А як так сталося? Як так сталося, що в нас така величезна цифра? І як так сталося, що в нас таке розпорошення? Отже, я почав цікавитися якраз цим питанням еволюції, якщо хочете. Нещодавно до Києва приїздила проректор Аризонського державного університету. Аризонський державний університет, Arizona State University, це університет, який оголосив, що незабаром планують відкривати в Україні, ну, такий собі еквівалент американського університету в Україні. Так? Я почав цікавитися, що це таке за Аризонський університет. По-перше, треба розуміти, що це університет, який за останні 10 років зріс від числа студентів, приблизно 40 тисяч студентів було в так званому full-time equivalent, до понад 100 тисяч. Так? Так що це величезний ріст, по-перше, це масовий університет. І це університет, який
ректор проаналізував певну еволюцію американської системи і зрозумів, що час прийшов на так звану п'яту хвилю. Я зараз не буду говорити четверта хвиля, третя, так далі. Це мене надихнуло насправді на те, щоб подумати про певний еволюційний процес українських вишів. Ну, я не буду говорити насправді про еволюцію, а буду говорити більше про спадщину. Як так сталося, що у нас 286 з університетів нібито і понад 1200 закладів, які надають послуги з вищої освіти? Ну, перша річ, у нас є певний спадок Радянського Союзу, який проявляється в спеціалізованих інститутах. Та? Спеціалізовані інститути, як, наприклад, авіаційний, як, наприклад, транспортний, як, наприклад, у Львові лісотехнічний, так далі. В Дніпрі ми маємо металургійний, хіміко-технологічний, будівельний і так далі, і так далі. Та? Спеціалізовані інститути, які так чи інакше пізніше або перетворювалися в університети, але в будь-якому випадку це інша традиція, ніж та, яка поширена на Заході, де формуються величезні заклади от 40 тисяч, 50 тисяч, 100 тисяч студентів, які мають розгалужені різні напрямки. Другий спадок. Спадок імперії. І насправді спадок двох імперій, обидві, які взяли собі за модель, так звану гумбольдтську модель університету. Гумбольдтська система. Я про неї зараз, можливо, не буду багато говорити. Скажу лише, що гумбольдтська система фактично є досить, її критикують за те, що вона є дещо відділена від, чи радше, ну, скажімо так, на дистанції стоїть із соціумом. Та? Отже, ми маємо певний, якщо хочете, такий собі вежу слонової кості, яка називається університет, де поважні академіки збираються, вони мають там свої спецради, вони мають там свої цілі процеси і так далі. І це мало що має спільного із ринку праці, мало що має спільного з іншими там, ну, скажімо, з реальним життям. Є в нас спадок Скоропадського. Я думаю, що це важливо розуміти, що Національна академія наук була створена саме декретом гетьмана Скоропадського. І це певний спадок, який для нас залишився, і він дещо навіть, я б сказав, проблематичний. Мене дуже часто звинувачують в тому, що я нібито є ворогом Академії наук, я зовсім не ворог, я просто до того, що ця специфіка існування Академії наук створює певні, ну, в реальності проблеми для розвитку дослідницького університету західного типу в Україні, тому що ми розділили освіту і науку. Далі ми можемо говорити про спадок індустріальної ери, певна проблема, чи там не проблема, але розширення мережа коледжів і училищ, які фактично були націлені на підготовку кадрів радянської доби для радянського там, як це називалося, галузь народного господарства, та, яка в основному була там машинобудівельна і різного роду там механіка, так далі. І ці інституції після незалежності при переході до якогось постіндустріальної ери дуже часто мають проблему себе знайти. Ну і останнє, я би сказав, що спадок 90-х – це є, де вища освіта перетворилася в бізнес. Та? І ми маємо на сьогоднішній день вже ще декілька із тих закладів вищої освіти приватної форми власності, деякі державної також, де фактично ми можемо говорити про те, що бізнес є, що освіта стала бізнесом. Та? І це проблематично. Отже, у нас специфічна історія. У нас в результаті є певні, з чим ми залишилися сьогодні. Ми маємо унікальні спеціалізовані заклади вищої освіти. Деякі з них насправді надзвичайні. Це, беру яку авіаційну галузь, це Київський авіаційний, мається на увазі Національний авіаційний університет, це можна говорити про Харківський авіаційний, сьогодні він називається аерокосмічний. Це насправді цікаві спеціалізовані заклади, еквіваленту яких насправді ми не бачимо в західному світі. Ми бачимо мистецькі заклади, які знову ж таки достатньо унікальні. Юридичні заклади. Ми маємо на сьогоднішній день унікальні два в Одесі і в Харкові юридичні заклади, дуже спеціалізовані. І очевидно, це проблематично їх називати університетами. Там, бо університет традиційно це має бути місце, де формується якийсь широкий світогляд. І є можливість, умовно кажучи, якщо не в самій аудиторії, то як мінімум в кафетерії, щоб фізик з філософом поспілкувався. Та? Фізик з філософом спілкуватися не буде, якщо вони в юридичній академії. Та? Бо тому що там немає ні фізика, ні філософа. Там всі юристи. А лісотехнічний, будівельні університети. Крім того, ми маємо спадок певної масової спеціалізованих інститутів. Я маю на увазі зараз педагогічних, які залишилися нам фактично в кожній області, і аграрні. Та? І це трошки проблематично, беручи до уваги, що на сьогоднішній день говорити про те, що Україна аграрна країна, вже стає, ну,
більше і більше проблематично, хоча це поки що далі залишається найбільшою статтею нашого експорту, ну, IT стає дуже-дуже швидко, а поки що офіційно на третьому місці, але вже ми маємо IT-послуг експортували минулого року більше, ніж зерна. Та? От, це вже означає, що аграрною країною нас називати вже трошки важко. Торговельно-економічні і так далі. Насправді, ми маємо цікавий, надзвичайно цікавий феномен, який появився фактично за останніх 30 років. Я стою на території одного з таких феноменів, це Український католицький університет. Я маю дотичність до іншого, називається Кивлянська академія. Це малі спільноти, які мріють про те, щоб бути так званими liberal arts colleges, та, чи liberal arts universities, та, це не ліберальна освіта. Я про неї трошки більше буду розказувати, бо це, насправді, мені здається, великий виклик, який цікавий. Я менше буду говорити зараз про політехнічні інститути, бо мені здається, що наші політехнічні інститути дуже успішно зараз трансформуються з машинобудування і з індустріальної ери до підготовки, власне, постіндустріальних, конкретно, ну, я не люблю слово кадрів, та, але працівників, якраз постіндустріальної ери, айтішників, це можна говорити і про Львів, і про Київ, і про Харків, і про Дніпро, і фактично про Одесу, і ми маємо декілька різних, ну, таких, це процес пішов. Ну, і найважливіша річ, яка насправді болить, це наші флагмани, це класичні університети, серед них ми можемо рахувати Львівський Франка, Київський Шевченка, Харківський Каразіна, Мечнікова в Одесі, Дніпровських Гончара. Вони всі на слуху, ми всі знаємо. І це проблематично, як їх трансформувати в дослідницькі університети, такі, якби мали бути в західного типу. Кожен з них прагне до того, щоб появитися в якихось міжнародних списках, міжнародних рейтингах. Так? Ну і, очевидно, я вже трошечки натякав на те, що у нас є 5 галузевих і одна велика академія наук, і це для якраз цієї проблеми дослідницького університету створює певні, ну, як мінімум, ми маємо розуміти, що державний бюджет, він не гумовий, і в результаті є тільки обмежена частина, яку ми можемо, чи обмежені кошти, які ми можемо вкладати в науку. Нещодавно було оголошено, що є позика, яка вже є затверджена і Кабміном, і Світовим банком, стосовно того, що буде Світовий банк фінансувати трансформацію української вищої освіти в сумі 200 мільйонів доларів. І один з елементів – це є масове об'єднання закладів. І ми маємо розуміти, що цього масового об'єднання, я перепрошую, не буде. Та? Може бути якась... Там додаткові кошти будуть надані на трансформації закладів, але я як людина, яка в свій час була радником трьох фактично міністрів освіти, не сьогоднішнього, можу сказати, що крутитися на території Перемоги 10, проспект Перемоги 10, це там, де знаходиться Міністерство освіти в Києві, і тільки згадати про об'єднання, там, так чи інакше, до 7 хвилин в розмові хтось тобі згадає, але Суми. Та? Для тих, хто ще не пам'ятає, 20 років тому була перша спроба в Сумах об'єднати університети. Вона перетворилася в фактично таку собі революцію на траві, ну, тому що студенти почали виставляти намети, почали йти маршом на Київ, почали йти фактично така собі, ну, створили собі такий собі, ну, скажімо так, я не можу це називати Майдан, бо Майдан – це для мене таке достатньо святе слово, але протести так чи інакше були. І ця інституційна пам'ять залишилася. Об'єднання університетів – це величезна проблема. Так, ми маємо винятки і приклади, як це сьогодні зроблено нещодавно в Харкові, але масово говорити про те, що це буде, навряд чи. Спеціалізованих закладів, мабуть, стане менше, але навряд чи всі педагогічні і аграрні стануть класичними університетами. Та? І є питання, що фактично буде відбуватися з цими спеціалізованими закладами. Якщо ми маємо, для прикладу, в Одесі, ні, краще взяти в Миколаєві, ми маємо 3 морські інститути. Та? Ну, очевидним є те, що з часом вони, мабуть, мають бути якось об'єднані. В Одесі на одній вулиці є 2 морські інститути. Один морська академія, другий морський університет, здається, називається. Ну, і ми розуміємо, що ці речі є логічно об'єднувати, але їх точно не можна буде об'єднати з Києва. Це мусить йти локальна ініціатива для того, щоб це відбулося. І з часом ми можемо говорити про те, що ці спеціалізовані деякі заклади можуть стати такими собі закладами вищої професійної освіти. Тут дуже важливо, щоб вони знайшли свій зв'язок з роботодавцем. Далеко дивитися не потрібно.
є французька модель, є шведська модель. Вони фактично говорять про так звані applied sciences або applied university. Та? Де ми говоримо про те, що університети є підв'язані під якусь конкретну галузь, і там насправді є певний, ну, є перспектива, як це має відбуватися. Але це, ми маємо розуміти, не університети. Це інститути. Та? Це інститути, якщо хочете, вони вже є вищої освіти, вони, не будемо їх називати фахової освіти, вони фахової вищої, якщо хочете. Вони спеціалізовані інститути. Проблема є, що є з університетами. Та? Я підозрюю, навіть знаю, що дехто з присутніх читав Джон Генрі Ньюман. Та? І знає дуже добре, що ідея університету – це річ, з якою ми носимося вже понад 100 років. Та? Навіть, я можу сказати, більше, як 100 років. Ми носимося з цією ідеєю університетської спільноти. Та? Спільноти дослідників, викладачів, студентів. Це має бути така собі окрема автономна спільнота, яка має певну собі, я б навіть сказав, певну сакральність навколо неї. Але реальність наших університетів, я вже зараз не говорю про тих, які є спеціалізовані галузеві, а я говорю про ті, які претендують на університетський статус, та? А вони до великої міри є місцем роботи. Це не є спільноти. Та? Це місце, де люди відпрацьовують години, де студенти приходять для того, щоб відпрацювати пари, і фактично ціль є отримати диплом. І це величезна проблема і величезний виклик, тому що насправді ми маємо розуміти, що вища освіта – це формування світогляду. Це не обов'язково пов'язане з компетентностями. Це може бути пов'язане з компетентностями, якщо ми говоримо про деякі спеціалізації, та? Лісотехнічний, юридичний, транспортний і так далі. Але знову ж таки, це не університетська галузь, це якраз ті applied sciences, якщо хочете, та? Чи спеціалізовані. Є нова проблема, яка з цим тут складається. В зв'язку, я власне вже згадував трошечки проблему ковіду. А якщо ми говоримо про університет як спільноту, то як формувати спільноту, коли люди одне одного не бачать? А? Ну, я думаю, що ми за останній рік дуже чітко зрозуміли, що спільнота в Zoom-і не формується. Так? І не в Zoom-і, і не в Teams-і, і не в Google Meet-і, і не в будь-якому іншому цьому. Як ти дивишся на екран, ти не в спільноті. Та? Спільнота потребує, це, можливо, трошечки там варто було б повчитися від релігійних ритуалів. Та? Церква завжди говорить, що спільнота потребує фізичної близькості. Та? І це важливо. Та? Тепер, як поєднати цю елемент спільноти з реальністю змішаної освіти, це проблематично. Але я вважаю, що нам треба мислити, тут питання способу мислення, нам треба починати мислити, перестати мислити. Я зараз кажу крамольну річ, і насправді мене будуть пізніше в Національному агентстві дуже за це критикувати. Але нам треба трошки відійти від концепту програми, та? Де аудиторна частина компетентності, результати навчання є центральною частиною, на яку ми орієнтуємося, і перейти до такої, ну, я, на жаль, поки що не знайшов українського перекладу, «educational experience». Та? Educational experience включає в собі набагато більше, ніж результати навчання, диплом, компетентності. Це включає в собі 4 роки, якщо ми говоримо про бакалаврську освіту, 4 роки пережиття, та? Які пережиті в спільноті, в якомусь середовищі, разом з менторами, разом з людьми, які є, формують те, що ми називаємо університет. Та? Я трошки покритикую програму. Бо я насправді дуже люблю її критикувати. Програма для мене є, як на мене, це дивно звучить, тому що насправді основа акредитації в Національному агентстві – це є програма. Та? Але я вважаю, що програма – це дуже такий перехідний період. Ми мали перейти від спеціальностей до програми для того, щоб владнати певні реформи у вищій освіті. Але тепер нам треба думати далі. Бо слово «програма» базується на ідеї дуже індустріальні. Є освітня програма, якщо хочете, така собі труба, та? Або ще краще сказати, навіть не труба, цей складальна лінія. Та? Вона на бакалавраті складається з 4 підрозділів, це називається роки. Та? Вони діляться на дисципліни, і там, до речі, є такий певний вхідний матеріал, який входить в ту трубу. Та? Ті з вас, то студенти, це про вас. Та? В трубі вхідний матеріал, його там масують, дисциплінують,
Та? Або ще краще, освітніми компонентами якось наливають щось в голови, перевіряють наприкінці, щоб з вух нічого не вилетіло, це називається атестація, та? І наприкінці цього всього процесу у нас має вийти фахівець. Та? От така собі індустріальна концепція проходження програми. Вона класна за двох умов. Перша, що в нас є свідомі вступники, друге, що в нас є ринок праці за цією спеціальністю. Та? Хочу вас розчарувати. По-перше, ринок праці дуже часто дуже проблематичний, тому що ціль університету не є підготувати до ринку праці. Часто. Я поки що ще не знайшов вакансій на масових вакансій на філософів. Я ще поки що не знайшов. Не знаю. Це не означає, що країні не треба філософів. Навпаки. Та? Але це не є та ідея. Політолог це рідка професія, та? А рідкісна. Якщо говорити про інші, насправді це фізик, насправді є дуже мало професій, типу робіт. Та? Але це не означає, що тих професій нам не треба. Це якраз і є основа університетської освіти, і основа, якщо хочете, вищої освіти. А друга річ – це свідомий вступник. Поки у нас випускник школи, після 11 років школи, та, заходить в університет, ще навіть часто не маючи 17 років, та, ми не можемо мати свідомого вступника. І насправді я хочу сказати, що зараз є велика розмова про те, що робити з цими 17-літними студентами, які ще не повнолітні, а вони мають попадати в гуртожитки. Та? І за українським законодавством, що ви розуміли, за них відповідає ректор особисто. Та? Отже, якщо вони поб'ються, вибачте, нап'ються, щось з ними станеться, так далі, in loco parentis, та? На місце батьків, ректор. Та? Ну і дуже багато ректорів, я перепрошую, не дуже зацікавлені в такому. Отже, нам потрібна, як мінімум, 12-річна школа. Та? І нам також потрібно більш свідомого вступника. А це означає, що, можливо, вибір професії має відбутися чуть-чуть пізніше. Та? І про це ми трошки поговоримо. Я вважаю, що концепт програми, бакалаврської програми, яка починається з 17 років і закінчується в 21, і нібито виходить фахівець, це неправильно. Чому? Бо бакалаврат не є місце підготовки. Бакалаврат – це місце формування світогляду. Це не місце підготовки до якоїсь професії. Насправді, цю тезу підтримує, слава Богу, можу на когось послатися, тезу підтримує колишня президентка Гарвардського університету, перша жінка президент Гарварда, яка каже, що університетська освіта повинна допомогти студентам отримати ті навички, які їм будуть потрібні для шостої роботи, не для першої. Вже ми говоримо про світоглядні речі, радше, ніж про навички, компетентності, результати навчання програмні, як дуже часто є прописані в наших стандартах. Ну, а тоді є питання, а де маємо готувати до професії? Ну, насправді, наступний слайд. Магістерки. Та? У нас величезна проблема в Україні, ми дивимося на магістерку, як на 5-6 курс. Я всім студентам це говорю. Якщо ви закінчили бакалаврат, я вас дуже прошу, ідіть в інший університет на магістерку. Не лишайтеся в тому самому, хоча б він був найкращим університетом. Ідіть, візьміть собі 2 роки, 1.5 року, подивіться на те, як виглядає інший світ на магістерці. Магістерки в нас мають появитися дуже різні. У нас мають бути наукові магістерки, які пов'язані з аспірантурою. У нас мають бути професійні магістерки, які пов'язані в 21-22 роки для того, щоб підготувати людину до професії. А крім того, такі як... як в бізнес-школах дуже часто, для 30 років, для 40 років. Нема причини, чому людина не має мати по 4-5 магістерок за життя. Але вертаюся все-таки до бакалавра. Річ, яка мене, чесно кажучи, дуже сильно болить, це є те, що нам поки що не вдалося в Україні створити реального liberal arts. А американський, якщо хочете, досвід маленьких коледжів, спільнот, які формують якраз ті так звані soft skills, та? Ті речі, які, де людина виходить з 3-річного, 4-річного навчання, 21-22 роки, не маючи професії, але маючи змогу сказати, я людина. Та? Я людина, яка готова розвиватися впродовж життя. Це не означає, що я готова ставати за станок, або за креслення, або за комп'ютер. Та? Цьому мені теж треба буде вчитися, але я людина. І це насправді є
частина парадигми того, що називається educational experience. Тому що це зробити виключно через якісну аудиторію неможливо. Ми можемо мати геніальних професорів, геніальних викладачів, класні люди, там нобелівські лауреати будуть викладати нашим бакалаврам, але вони виходять за межі цієї аудиторії, та? І їх формується там також світогляд. Та? І це частина того, що має забезпечити якраз університет, якщо він дійсно має бути університетом. А університет – це слово, яке походить від об'єднання, та? Єдине. Та? Єдина спільнота, єдина, якщо хочете, якісь цінності і так далі. А я вважаю, що надзвичайним важливим тут є, по-перше, вільна лекційна траєкторія і менторство. Оце, на жаль, те, що ми ще поки що в Україні не почали. І я дуже надіюся на те, що ми в менших університетах, ті, яких ми вважаємо такими трошки експериментальними в Україні, знову ж таки підтверджую, це УКУ, це Могилянка, це, можливо, там Острозька академія, це, можливо, там Петра Могили в Миколаєві. Такі менші спільноти, ми можемо говорити про якраз таке більше менторство. Це надзвичайно потрібно молоді. А я все-таки надіюся на те, що наступного року вдасться на такому експериментальному рівні запровадити в Україні вищі освіти, програми вищої освіти молодшого бакалавра. Це дуже така інноваційна штука, в Україні ми ще поки що про це не говорили. Є передбачено в українському законодавстві дворічна програма вищої освіти, перший, другий курс. Причому вона є забезпечена, вона є передбачена в законодавстві як така, яка може бути не за спеціальністю. Вона може бути галузева або навіть міжгалузева. Що це означає? Що дитина, яка закінчує в 17 років школу, не мусить обирати зразу, чи вона буде соціологом, чи політологом, чи вона буде фізиком, чи вона буде хіміком, чи вона буде біологом, чи вона буде інженером, чи вона буде культурологом. Вона не мусить йти на спеціальність, вона йде дуже часто на міжгалузеву програму двохрічну. І ті курси, які вона прослухала за тих 2 роки, її можуть бути зараховані, коли вона вступає на 3-й рік за спеціальністю. Розумієте? Це як в Європі, як в Америці, насправді є ця ідея, що на 3-му році я обираю major. Та? Що, якщо би нам здалося це запустити вже з наступного року, ну, я не кажу, що з вересня, та? З вересня фактично 22-го року ми плануємо деякі такі експериментальні програми запустити з природничої галузі, соціально-економічної галузі, можливо, там культурно-гуманітарній галузі, щось таке. І тоді студенти, які закінчують, так, вони мають диплом, це означає, що вони можуть іти з цим дипломом, їм буде раптом там 19-20 років, це дуже мало, а вони щось мають, або вони далі продовжують і вступають на 3-й курс і, можливо, здають якусь там маленьку академрізницю. От така концепція. Насправді, мені здається, що це є та річ, яка нам дозволить зробити liberal arts реальну освіту. Але це та річ, яку ми можемо зробити в малих університетах. Є певний виклик великих університетів. Я називаю виклик величі, в розумінні величі, так само і їхньої такої внутрішньої культури величі, та? І переконання. Та? Я конкретно взяв 3 університети, я думаю, що всі пізнають по їхніх картинках, про що йде мова. У великих університетах є виклик поєднання спільноти, яка необхідна справді для якісного бакалаврату, я думаю, що сьогодні ми вже це розуміємо, і з тим масштабом, який необхідний для якісної науки. Та? Ці університети прагнуть до того, щоб бути дослідницькими. І скільки би мене не переконували, що можна, наприклад, з Могилянки зробити дослідницький університет, це важко буде надзвичайно. Тому що 5 тисяч студентів, тому що мало викладачів. Але якщо я говорю про 40 тисяч, про 50 тисяч студентів, та? Я говорю про 1500-2 тисячі науково-педагогічних працівників, от тепер вже можна говорити про якийсь дослідницький потенціал. Як це зробити таким чином, щоб мати і спільноту, і так само, ну, ми розуміємо, що спільнота – це не масштаби, та? Спільнота – це маленьке. Не треба далеко дивитися. Хто мене, можливо, знає, що в мене є пряме відношення до таких, ну, одного такого університету, я там показав два герби, це Кембридж і це Оксфорд. Ця система, насправді, є тою, яка поєднує маленькі коледжі, та маленьку спільноту на бакалавраті із потенціалом величезного університету. І якщо в мене була би якась порада до керівників великих університетів, це дуже чітко розглянути можливості, ну, фактично,
скажімо так, не дублювання, бо тому що ніколи не сліпо не перебираєш, але вивчення цієї спадщини, якщо хочете, Англії. Так вона дорога, так вона ресурсоємка. Та? Це правда, це важко. Але ціла ідея є в тому, що маленькі групи, менторство на бакалавраті, лекційні аудиторії, які дуже часто навіть не аудиторії, бо в майбутньому вони будуть виглядати онлайн. Лекції будуть читатися для 2000, для 3000 студентів. Лекції. Та? Але надзвичайно важливо, щоб ми мали цей елемент офлайн. Я спеціально підібрав цю картинку. Зауважте, це не лекційна аудиторія. Та? Це аудиторія дискусійна. Це аудиторія, де студенти вчаться одне від одного. Це студент, це обмін досвідом. Це якраз і є та спільнота, яка формується, яка формує світогляд. Це є, на мою думку, те змішане навчання, про яке ми будемо говорити. Лекційна аудиторія. Хтось каже, на жаль, бо мені вона насправді подобається, я люблю лекційну аудиторію, але я розумію, що це вчорашній день. Та? Лекційна аудиторія вчорашня, сьогодні я тут вам розказую лекцію, я дуже добре розумію, що нас тут сидить відносно мало. А дивиться нас, я надіюся, якщо не пару сотень, то, можливо, навіть і пару тисяч людей. Та? Це майбутнє. Але для того, щоб ми це обговорили, для того, щоб ви зі мною подискутували, навряд чи ми зможемо залучити тих пару тисяч людей в якусь раду. А це потрібно. Це потрібно для розвитку, це потрібно для світогляду, для навчання і розвитку людини. Так, я вже майже завершую, хочу розказати ще останніх два штрихи. Один, який відноситься до дуальної освіти, і другий буде трошки про науку. Перший штрих про дуальну освіту. Я, знову ж таки, спеціально трошечки так підібрав таку провокацію з цим слайдом. Тут написано «Київський національний університет культури і мистецтв, дуальна освіта, факультет івент-менеджменту», я навіть не можу прочитати решти, що там написано, фешн-індустрії. Це приклад дуже спеціалізованої, надзвичайно спеціалізованої дуальної освіти. Ми розуміємо, що програма існує задля фактично одного роботодавця. Можливо, двох роботодавців. Та? Це не є ефективний спосіб розвивати дуальну освіту. Причина – цей роботодавець наповнить свої потреби в кадрах, та? І програма перестає мати свою причину існування років через 2, 3, 4, максимум 5. Та? Це не спосіб розвивати дуальну освіту. Знову ж таки, власний досвід хочу вам передати. Це власний досвід університету Waterloo, в якому я вчився колись. Це є той університет в Канаді, який насправді розвинув дуже-дуже ефективну на сьогоднішній день, вважається одну з найефективніших в світі систем так званої cooperative education, дуальної освіти. І про що йде мова? Мова йде про те, що ми працюємо не з однією компанією, навіть не з двома, а з кластером. Та? Насправді мені здається, що це дуальна освіта в випадку, наприклад, львівського IT-кластера, харківського IT-кластера, та? Де є множина компаній, які будуть конкурувати між собою за цих не тільки випускників, а насправді за цих студентів. Ще поки вони вчаться, вони будуть за них конкурувати. І має бути множина, тут потрібна для ефективної дуальної освіти мусить бути якийсь вже достатньо велика вага цих компаній, які зацікавлені в нас з нами співпрацювати. Але дуже важливо, що ми маємо, положення про дуальну освіту вже прийнято, якщо не помиляюся, 4 роки тому. Дуже ефективно львів'янин Юрій Михайлович Шришкевич, будучи заступником міністра, дуже велику зробив титанічну роботу в просуванні цієї ідеї. Але вона якось не злетіла. І причина, чому вона не злетіла, є знову ж таки тому, що ми, як освітяни, переважно дивимося на роботодавців як на що? Як на джерело грошей. А роботодавці дивляться на освіту як на що? Ви маєте нам підготувати, людину, яка готова стати за роботу зразу. А? І бажано це робити все за бюджетні кошти. А? Хай же третя сторона за це заплатить, платник податків. Так ми дуальної освіти не побудуємо. Дуальну освіту ми побудуємо, якщо у нас буде кластер, декілька компаній, бажано багато, і ми будемо мати з освітньої сторони і з сторони кластеру певну комунікацію туди і назад, як ми хочемо формувати програму, як ми хочемо формувати, які там мають бути знання, які мають бути компетентності і так далі. І надзвичайно важливим елементом University of Waterloo.
університет каже напряму роботодавцю: ми практичної освіти не даємо. Це ваша відповідальність. Практику даєте ви. Ми даємо теорію. Не очікуйте, що університет надасть сучасну практику. Практика занадто швидко змінюється для того, щоб університет її надавав. Ну і має бути певна вимогливість. Та? Університет Waterloo – це є п'ятирічна бакалаврська програма. Вона 5 років триває через те, що студенти весь час або вчаться, або працюють. Або вчать, в них канікул нема. Канікули в них є максимум тиждень. Це є між семестрами. А? Вони закінчують навчальний семестр, вони йдуть до роботи. Вони закінчують роботу, вони 4 місяці роботи, вони пішли на 4 місяці на навчальний семестр. 4 місяці навчальний семестр завершився, вони пішли на 4 місяці на роботу. І за тих 5 років вони мають пропрацювати не менше, ніж у 3 компаніях. Вони не можуть повторювати весь час працювати в тій самій компанії. Отже, мова йде про те, що освіта залишає свою автономію, і роботодавець залишає свою автономію. Ми дуже багато говоримо про слово автономія, воно є ключовим для розвитку майбутнього вищої освіти. Ми говоримо про те, що якщо ви очікували від мене, що я сьогодні вам скажу, що от вища освіта буде такою, що буде тип такий, я вас розчарую. Тому що ми говоримо про певне різноманіття, яке необхідне, яке еволюційно так склалося, що заклади пішли в різні сторони, хтось став більш спеціалізований, хтось претендує на дослідницький статус, хтось є маленькою спільнотою, хтось ще далі займається приватним бізнесом, який називається вища освіта, ну це вже недовго. А ми будемо мати певне різноманіття. І повне різноманіття буде, і це різноманіття буде давати нам певну напругу між двома полюсами. Це полюс кваліфікації і полюс світогляду. І насправді це не є питання, де ми маємо, це швидше не дихотомія, а швидше якась як би це назвати, вибачайте, градація. Та? Отже, ми можемо говорити про, наприклад, профільні академії, там, де буде велика частина цього онлайн-навчання, як за моделлю Open University, який існує в Англії, та? А де люди будуть приходити конкретно за кваліфікацією в якійсь конкретній спеціальності, навіть спеціалізації. Та? Це кваліфікаційний центр, якщо хочете. І ми будемо мати деякі профільні академії чи профільні інститути, які будуть так розвиватися. Наступне буде заклад професійної вищої освіти, де ми можемо говорити про якесь змішане навчання. Але знову ж таки, підготовка до ринку праці. Корпоративні навчальні центри, де знову ж таки буде певний онлайн едютейнмент. Та? Я дуже себе завжди на тому ловлю, що я не впевнений, що я роблю в бізнес-школі, чи я розважаю, чи я справді викладаю. Але якесь там поєднання одного з другим, насправді для навчання дорослих є важливим. А дуальне освітло, там, де будуть кластери роботодавців, ми можемо говорити про дослідницькі інституції, знову ж таки, якісь автономні гіганти і виховні університети, які базуються на якійсь маленькій спільноті. Чому це важливо зробити певну градацію? Тому що ця градація, я зараз не буду деталізувати, але вона дуже гарно накладається на те, що ми називаємо таксономія Блума. Та? Для тих, хто освітяни, ви розумієте, що це є ті речі, які, чи ті, якщо хочете, навички, які ми розвиваємо в освіті. Та? Якщо ми говоримо про модель Open University і все, що йде через онлайн, ми запам'ятовуємо, ми трошки надаємо розуміння і ми, в принципі, трошки, можливо, говоримо про якесь застосування. Чим далі ми йдемо до світоглядної освіти, чим далі ми йдемо до спільноти, тим вище ми виходимо на рівень таксономії Блума. Та? Ми готуємо менше людину, яка може там застосувати чи розуміти якусь конкретику за спеціальністю, але ми готуємо творчість. Ми готуємо людину, яка може там робити певні оцінювання і так далі. Маючи ці верхні навички, значно легше набратися практичних. Та? Тому я все-таки є прихильником цієї ідеї спільнот, але тим не менше ми маємо розуміти, що це не для всіх і не кожна інституція буде перетворюватися в таке оку чи могилянку. Ну просто це неможливо, щоб таке відбулося. Тим більше, що треба відповісти на запитання, що робити з наукою. Та?
Що робити з наукою? Це є запитання, яке насправді я можу сказати, що я над ним трошки задумувався, але я задумувався над ним більше як сам, як викладач і як людина, яка трошки займається реформою вже достатньо давно, реформою аспірантури. А коли ми говоримо про науку, нам треба розуміти, що ми трошки попали не в той квадрат. Про що йде мова? Є дуже класна книжечка такого Дональд Стоукс, який говорить про квадранти науки. Про що йде мова? Знову ж таки, ми можемо зробити певну розтяжку. В одну сторону ми будемо говорити про, якщо хочете, наголос на розкриття, на фундаментальну науку, і ми можемо говорити про практичну, там, практичні наукові дослідження. Так? Ну, як він називає, фундаментальна наука – це Нілс Бор. Та? Його ідея була, давайте зробимо модель атома. Та? Навіщо це? Ну, бо цікаво. Та? Подібно можна говорити про Менделєєва, навіщо робити табличку? Ну, бо треба. І про Сковороду, який, про, взагалі, філософи – це люди, які дуже часто не думають про практичне застосування. Це має бути, типу, от бо світ цікавий і його треба описати. Інший квадрат – це є квадрат Едісона. Та? В українській історії ми можемо говорити там про Антонова, про Амосова. Це про людей, які так чи інакше говорять про дуже практичні речі. Вони все одно роблять дослідження, вони все роблять розробки, інновації, так далі, але вони націлені на дуже практичне застосування. А коли я починаю думати, давайте, про що говорить якраз Стоукс, це говорить про те, що є ще квадрант Пастера. Та? Для тих, хто не пам'ятає, це людина, яка відкриття робила в біології для того, щоб конкретно робити різні вакцинації, різного роду там, фармацевтичні вироби і так далі. І ми розуміємо, що тут є концепт, називається use-inspired basic research. Отже, має бути фундаментальне дослідження, яке також одночасно на самому початку розуміється, а навіщо воно робиться в практичній стороні. На сьогоднішній день книжка, про яку я згадував, про аналіз Аризонського університету і той виклик, який перед нами, справді всіма освітянами, стоїть стосовно того, що американський університет незабаром відкриється в Україні, це в тому, що Аризонський університет дуже чітко говорить, що от це ми фінансуємо. Ми фінансуємо саме квадрант Пастера. Та? І в них, і це є та... А що ми фінансуємо? Ну, в наших університетах. На жаль, так звану другу половину дня і мурзилки, та? Які ні не фундаментально важливі, ні не практично важливі. І наш величезний виклик на сьогоднішній день є якось посунутися з цього нижнього лівого квадранта в правий верхній. Я не буду стверджувати, що я знаю, як це зробити, тому що це потребує інституційної трансформації, мабуть, структурної, мабуть, дуже багатьох різних аспектів у великих університетах, та? Де треба буде приймати достатньо важкі політичні рішення, які дослідження будуть фінансуватися, а які не будуть фінансуватися. І, очевидно, я зараз говорю про певну ще базову потребу, яка має відбутися для того, щоб такі рішення могли прийматися, це є фінансова автономія. Но можна говорити про те, що вже ми йдемо в ту сторону. Вже фінансова автономія починає бути реальністю в деяких великих університетах через так звану формулу фінансування і так далі. Ну, ще не дійшли до того, що треба, але вже наближаємося. Останнє, на хочу звернути увагу, це ближче до моєго, це все-таки є навчання через дослідження, тому що ми маємо розуміти, що у всіх випадках, без винятку, та, проривні інновації походять переважно не від людей, які вже є заслуженими чи нобелівськими, чи якимись там іншими лауреатами, а це походить від людей, ці відкриття робляться людьми, які є аспіранти. Та? Навчання через дослідження – це є те, пізніше, далі в кар'єрі йде оформлення, ми пишемо книжки, ми пишемо статті і так далі. Але основний, якщо хочете, основний двигун прогресу в науці – це молода людина-аспірант. І я дуже гордий тим, що ми пройшли шлях впровадження структурованих аспірантських програм. Мені здається, що це дуже правильно. Наступне зараз є, що ми мусимо наповнити ці структуровані програми саме якраз цією практично фундаментальними цими проектами. Ну і, на мою думку, великим викликом для нас буде якось інтегрувати ці програми з
системою Академії наук. Тому що, знову ж таки, досвід, наприклад, Франції показує, що докторська школа чи там докторська програма може сформуватися тільки, коли є університетська співпраця з їхнім так званим СНРС, це є еквівалент нашої Академії наук. Ті спільні програми – це наступний етап, мені здається, надзвичайно важливий для того, щоб ми перейшли на якісь рейки реальної зміни в системі наукового і фінансування, і взагалі інституцій науки. Завершу на цьому. Ми говоримо про те, що в нас мають появитися унікальні, автономні і самодостатні осередки знань. Це насправді не є, тут немає якоїсь єдиної моделі, навіть немає декількох модель університетів чи закладів. Ми говоримо про те, що в майбутньому кожен заклад буде унікальний. Хтось буде більше тяжіти до роботодавця, до підготовки до професії. Хтось буде навпаки більше тяжіти, казати, нам професії не треба, нам треба люди. Та? Хтось буде іншим говорити, що нам якось ми знаходимо цю спільну якусь мову через дуальну освіту, через нормальний баланс між онлайн і офлайн. Кожен заклад, кожна програма, хоча не люблю програм, але кожен осередок має стати своїм, якось знайти свою унікальність. Тоді ми говоримо дійсно про fitness to purpose. А тоді далі ми можемо об'єднуватися в мережі на підставі проєктів. І це насправді дуже важливо. А в нас все буде по-різному, і все буде добре. От на тому я закінчу. Дякую за вашу увагу.